сотні учасників із трьох областей змагалися у Рівному. Минулими вихідними відбувся четвертий щорічний відкритий турнір «Кубок Лотоса». Участь у змаганнях взяли 150 каратистів із трьох областей України – Черкаської, Рівненської та Закарпатської. З останньої приїхала 12-річна Вікторія. Каже, на цьому турнірі уже вдруге. Цьогоріч нагород здобула в рази більше. Цього разу я вже посіла 6 перших місць категорії ката, гудзюрю та ренгокай. В ката, гудзюрю та ренгокай ми показуємо, що ми, як ми можемо захищатися. А це Сергій з Рівного. Карате займається 7 років, за плечима у хлопця 95 медалей. Поки не пропаде бажання, треба удосконалюватись постійно. І на змаганнях, навіть якщо ти програв, не треба здаватись, треба йти вперед. Навіть якщо ти виграв, ти не маєш вважати себе найсильнішим, бо завжди може прийти суперник, який сильніший за тебе, треба завжди розвиватись і займатися. В турнірі «Кубок Лотоса» учасники змагалися від 4 до 18 років. Усі каратисти сильні та достойні, каже суддя змагань. Зазвичай до кожного нашого «Кубка Лотоса» всі учасники підходять осознанно і готуються завчасно. Учасники доволі дуже сильні, дуже. Видно по виступам, які добре тренувалися, займалися, дуже хороші діти. Турнір «Кубок Лотоса» – це генеральна репетиція перед чемпіонатом України, який відбудеться 22 березня в Черкасах, кажуть організатори. Тенденція клубу «Білого Лотоса» – це є розвиток і поширення саме годзюрю, карате, здорового способу життя на Рівненщині. Є попит, і до нас тянуться люди, тому що достатньо непогана організація, і в клубі «Білому Лотосі» хороша команда, команда, яка складається з учнів, старших учнів, з батьків, які дуже активну участь, і велика їм подяка за підтримку. Також невдовзі клуб «Білий Лотос» відкриває нове приміщення для тренувань в готелі «Турист». Зараз у клубі займається 200 чоловік.